Доброго ранку всім, хто вже прокинувся та розпочинає цей день разом із ранковим коктейлем та суспільним мовником Дніпра. Сьогодні ми вітаємо вас з тим, що продовжується вихідний. Сьогодні неділя, 11 листопада, і цей дуже чудовий ранок ви проведете у нашій гарній компанії Дарини Кучер та Анастасії Шаповалової. Сьогодні ми розповімо вам багато всього цікавого і почнемо з того, що у світі відзначають День шопінгу. Це свято з'явилося відносно нещодавно і поки що не дуже відоме. Його заснували у 2009 році інтернет-майданчик з Піднебесною. На своєму інтернет-ресурсу він зробив перші знижки, які доходили до мінус 50%. Ну, дійсно, ну хто відмовиться від знижки у 50%? Та ніхто. І ніхто і не відмовився, тому ця акція стала дуже популярним таким і класним маркетинговим ходом. І дуже збагатила, я вам скажу, певних підприємців та певну компанію. І приурочене це свято не лише до гарної дати 11.11, це 11 листопада, а ще й до того, що у Китаї відзначається День холостяка саме цього дня, саме сьогодні. Якщо ви є холостяком, можете теж відзначати, а чому б і ні. Організатори планували, що ця подія стане щорічним заходом і не помилилися у цьому. Дійсно, і покупцям, і підприємцям така акція дуже сподобалася, тому вона є щорічною і сьогодні відзначається Всесвітній день шопінгу. А в 1994 році американський мільярдер, засновник компанії Microsoft Білл Гейтс встановив рекордну суму для рукописів, що були куплені на аукціонах. На аукціоні Сотбіс у Нью-Йорку він придбав рукопис Леонардо да Вінчі вартістю 30 мільйонів доларів. Рукопис мав 72 сторінки і мав таку особливість, що він був написаний дзеркально. Так, дійсно, такий дуже коштовний рукопис, він навіть трошки був дорожчим за 30 мільйонів, там 30,8 мільйонів доларів він коштував. Ось такий цінний рукопис, дійсно, Леонардо да Вінчі. Ну, а з Леонардо да Вінчі пов'язане не лише цей рукопис, а й те, що так назвали всесвітньо відомого актора Леонардо Ді Капріо, який теж святкує свій день народження саме сьогодні. Виявляється, що є така історія, нібито такий ще ненароджений всесвітньо відомий актор у животику у мами, коли вона споглядала шедевр Леонардо да Вінчі, він штовхнувся. І тому мати Леонардо Ді Капріо вирішила так і назвати свою дитину. І тому сьогодні ми маємо Леонардо Ді Капріо. Дійсно, у 1997 році до нього прийшла всесвітньо відома слава разом із фільмом «Титанік», у якому він зіграв головну роль. Після того слава розлетілася по всіх інших режисерах і почали його брати от куди тільки можна, запрошувати на всі головні ролі. Так ми знаємо «Ромео і Джульєту», «Пляж», «Банда Нью-Йорка», «Авіатори», «Відступники» та багато іншого. От Леонардо Ді Капріо лише з одним не щастило, що ніяк він не міг дочекатися свого золотого Оскара. І шанувальники його теж і чекали не один рік, чекали, поки Леонардо дадуть цей Оскар. І це відбулося у 2016 році, не так вже й давно, за фільм «Легенда Г'ю Гласа». Нині актор є благодійним, займається благодійними проектами і продюсуванням, а чому б і ні. Також у цей день, 11 листопада 1920 року, народився відомий англійський шпигун Джеймс Бонд. Але він насправді не існував, він був вигаданий також англійським британським письменником Флемінгом. Перша книга про англійського шпигуна була написана у 1953 році. Загалом вийшло 12 книжок, романів, а також дві збірки оповідань. За романами зняті були фільми Голлівудом. Слухай, Дарина, чи читала ти хоч одну книжку про Джеймса Бонда, чи дивилася фільми? Ні, чесно кажучи, книжки не читала, але фільми так дивилася з Деніелом Крейгом. Мені дуже подобалося. Пам'ятаю, це був мій кумир у дитинстві. Ну, а зараз вже ні. Ну, вже інший Джеймс Бонд є. Ну, добре. Ну, а зараз ми перервемося від таких акторських новинок та цікавинок. Ми перервемося на музичну паузу та послухаємо український гурт The View, який нам проспіває про Карпати просто зараз. Thank you.
знаю, мала, ти так підросла, набула ознак дівочих. Я по твоїх ніг покладу весь світ, а йдемо куди захочеш. До Тітікаки чи Місісіпі, на літаку, а ще на джипі. Навіщо так далеко пхати, поїдемо в Карпати. Тебе важко здивувати. Багато країв, Карпати одні, ти мусиш там побувати. Папая, кая, маракуя, не кожному смакує. Навіщо нам ризикувати? Поїдемо в Карпати. Українці здобувають все нові й нові перемоги. Так, чоловіча юніорська збірна України перемогла на чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій з кросу. До перемоги юніорську команду привели Андрій Краковецький, який в індивідуальному заліку став третім, Максим Паталєєв – четверте місце в індивідуальному заліку, а також Ілля Сосницький, який замкнув першу десятку, та Станислав Козак, посівши 18-те місце. Так, українці, як і серби, набрали 17 очок, проте за додатковими показниками саме наші атлети виграли золоті медалі. Лише 0,5 пункту позаду залишили румуни. Українські спортсменки у віковій категорії до 20 років на цих змаганнях із сумою 24 очки виграли командну бронзу. Молодці такі наші дівчата-спортсменки. Катерина Коваль на дистанції 4 кілометри фінішувала 4-ю, Вікторія Ковба 7-ю, Дар'я Вдовиченко 13-ю, а Іванна Кух 14-ю. Молодці дівчата.
Румунки обійшли нашу українську команду лише на один пункт, а перемогу святкувала команда із Туреччини, яка набрала 13 очок. Зазначимо, що у змаганнях 4 листопада у румунському місті Боташани брали участь лише юніорські команди, оскільки дорослі і молодь наразі тренуються і готуються до чемпіонату Європи із кросу, який у грудні відбудеться в Нідерландах. Так, ну а зараз не про Нідерланди, а трохи про Дніпро поговоримо та проанонсуємо певні події, які відбудуться у нашому місті. А саме 13 листопада відбудеться творча зустріч із режисеркою Ізабеллою Вінсент-Чант із переглядом документального фільму під назвою «Великий переворот історії сучасного сімейного фронту». На зустріч запрошуються представники громадських організацій, журналісти, студенти, студентки творчих спеціальностей та взагалі усіх зацікавлених. Цікавих запрошують на цю зустріч. Програма заходу така. О 18-й годині відбудеться показ фільму «Великий переворот. Історії сучасного сімейного фронту». А о 19-й годині усі глядачі зможуть обговорити, поставити запитання і почути відповіді від режисерки. Локація – музей українського живопису. Участь безкоштовна. Можете приходити, дивитися. Так, все. 13-го числа треба помітити в календарі, що треба піти на зустріч з режисеркою, адже ну коли ще випаде така можливість. Нагода. Так. І більше про те, куди сходити, що подивитися, кого послухати, дізнаємося з нашої наступної рубрики «Афіша». Одинадцятого листопада у Дніпровському академічному театрі драми та комедії відбудеться показ комедії на дві дії «Віта Белла» або «Життя прекрасне». Це легка, дотепна історія про кохання, які всі віки покірні, про вірність і про жіночу дружбу, яка все-таки існує. На глядачів чекає весела, насичена жартами вистава, поставлена за п'єсою Айвена Менчела. У музеї «Літературне Придніпров'я» проходить виставка «Сторінки літературної історії Придніпров'я», де представлені сюжети, присвячені письменникам Придніпров'я – Олені Ган, редактору газети «Степ» Олександру Єгорову, Дмитру Кедріну та літературному Придніпров'ю 20-х років Олесю Гончару. Експозицію рекомендуємо побачити всім, хто цікавиться історією рідного краю. У будинку органної та камерної музики сьогодні відбудеться концерт під назвою «Шедеври світової класики». На слухачів чекають дуети таких музичних інструментів, як флейта, фортепіано, клавесин і, звісно ж, орган. Насолодитися звуками чаруючої музики можна о 14:00. Сьогодні на гостей Дніпровської філармонії очікує музичне шоу «Едіт Піаф. Душа Парижа». Творчість великої Піаф і сьогодні бентежить серця і душі людей усього світу. Феномен таланту французької співачки полягає в унікальності її манери виконання та в умінні розпізнати талант у зовсім молодих і поки ще невідомих виконавцях. Послухати пісні «Едіт Піаф» можна вже сьогодні. Зазвичай у день 11 листопада траплялися досить сильні вітри. Ну, побачимо, як у нас буде сьогодні. Люди аналізували природні явища та намагалися передбачити, якою ж погода буде надалі. А ще така цікава інформація, що у давнину пастухів в цей день 11 листопада вшановували. Жінки пекли пироги зі свіжого борошна і приносили пастухам гостинці. А чому вони так робили? Тому що вони вважали, що пастухи будуть краще пасти їхні стадо овець, і тому треба їх так задарювати, припрошувати, щоб пастухи добре виконували свою роботу. Зазвичай в північних районах 11 листопада починали стригти овець, тоді як у південних навпаки стрижка завершувалася. З овечої вовни пряли нитки, в'язали теплі рукавиці або шкарпетки, щоб було усім тепло та затишно узимку. Дітям також загадували різні загадки про овець. Наші пращури мали такі народні прикмети на 11 листопада. Якщо йде сніг або дощ, то 21 листопада буде відлига. Якщо ж хмари рухаються низько по небу, чекати треба похолодання. Також вони вважали, що якщо цей день провести разом із сім'єю, то вона буде міцною і буде панувати дружня атмосфера в сім'ї. Якщо ж провести день із незнайомою компанією, то це може притягти сварку. Так, ну тож звертайте на це увагу, краще провести цей
цю неділю у родинному колі, тоді вона буде дружньою і такою гарною родиною. А ще що казали про народні прикметники? Казали, що іній вночі в день снігу, значить, не буде. Якщо голуби розшумілися, погода буде гарною. А якщо ворони безпричинно розкаркалися усією зграєю, це до морозу. Ну, не знаю, на що ви будете звертати увагу, на іній, на голубів або на ворон. А краще зверніть увагу на нашу наступну рубрику «Погода», яка підкаже, які ж температури сьогодні чекати, чи чекати нам дощу, чи снігу, чи чекати вже взагалі морозу. Давайте дізнаємося з нашої наступної рубрики. Тож «Погода» продовжує наш ранковий ефір. Погода по Дніпру на 11 листопада. Вранці температура повітря становитиме від 0 до плюс 5 градусів. Вдень повітря прогріється до 6-8 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря складатиме плюс 4 до 2 градусів вище 0. Проте впродовж усього дня небо у Дніпрі буде вкрите хмарами, без опадів. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме від мінус 1 до плюс 3 градусів. Вдень повітря прогріється до 6 градусів із позначкою плюс. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру у 2-3 градуси вище 0. Починаючи з самого ранку до пізнього вечора, небо у Кривому Розі буде вкрите хмарами, опадів не очікується. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме від 0 до плюс 4 градусів. Вдень повітря прогріється від 4 до 6 градусів із позначкою плюс. А ввечері температура складатиме від 1 до 3 градусів вище 0. Весь день у Кам'янському буде хмарним, без опадів. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря складатиме від мінус 1 до плюс 2 градусів вище 0. Вдень повітря прогріється від 3 до 5 градусів із позначкою плюс. Ввечері температура знизиться до 0 градусів. У Павлограді сонце у цей день буде рідко показуватися хмар. Опадів не очікується. А у Жовтих Водах вранці температура повітря складатиме від мінус 1 до 3 градусів вище 0. Вдень повітря прогріється від 2 до 6 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря складатиме від 1 до 3 градусів тепла. Хмарна погода буде триматися у Жовтих Водах до самого вечора. Опадів не очікується. Ось така погода буде сьогодні, а наразі ми перейдемо до новин Дніпра. У Дніпрі за парковку тепер потрібно платити більше. На 150 платних стоянках Дніпра ціна за паркування зросла з 7 до 15 гривень за годину. Відповідне рішення з переліком парковок було опубліковано на сайті міської ради Дніпра. Тепер вартість години на парковці у центрі або у жвавих районах міста буде складати 15 гривень. Зокрема, подорожчали парковки на проспекті Яворницького, вулицях Глінки, Володимира Великого, Воскресенської. Ну, такі наші центральні вулиці. А на деяких вулицях Дніпра можна залишити машину всього-навсього за якихось там 10 гривень на годину. Ну, я так кажу, всього-навсього, взагалі це іронія, насправді. Паркуватися ніде, парковок у нас не дуже і багато, а ще й треба за них платити ось такі немаленькі кошти. До списку тих, де можна припаркуватися ще за 10 гривень, зараз я вам скажу, де це. Так, цей список потрапила Січеславська набережна, вулиця Січових Стрільців, Чернишевського та проспект Гагаріна. Тож, любі автомобілісти, будьте уважними, що подорожчали наші парковки у Дніпрі. У Дніпрі розпочався фестиваль муралів. Мурали – це такі малюнки, які ми можемо спостерігати на фасадах будинків. Перший мурал почали створювати на набережній Перемоги. На стіні 9-поверхової будівлі зображують заробітчанина, який стоїть біля Ейфелевої вежі. Так, тематика дійсно актуальна для нашого часу, адже населення України скорочується, у тому числі за рахунок міграції. І усі мурали, створені у рамках фестивалю, будуть актуальні та яскраві. Про це говорить представник творчої команди Максим Кравчук. А також додав художник Андрій Йош про те, що на нашому муралі заробітчанин повертається. Він поїхав, побачив Ейфелеву вежу, намандрувався так трохи і повертається в Україну, щоб її розвивати.
Як розповіли творці, загальна площа малюнка складає 300 квадратних метрів. Контури наносили фрагментами і використовували для цього потужний проєктор. Малюють фасадними фарбами спеціальними, їх змішують з акрилом. І, за словами учасників фестивалю, ці фарби витримують найбільш навіть несприятливіші умови. Ну, це на щастя для нас, що ми матимемо змогу ще довго милуватися цими муралами, адже це справжні шедеври, справжні витвори мистецтва. Організатори заходу повідомляють про те, що мурал також з'явиться на паркані дитячого будинку номер 1. Треба порадіти за них. На ньому також з'являться герої казок. На завершення фестивалю організатори планують створити також аудіогід по муралам Дніпра. І це буде дуже так гарно для розвитку туристичної частини нашого міста. І впродовж кількох років у Дніпрі з'явиться 30 муралів, частина з них створена за власний кошт, а частина за кошти спонсорів та певних партнерів. Тож, звертати на це увагу. І кілька з'явилося в рамках фестивалю вже зараз. Тож, якщо ви будете на правому березі, подивіться лише на лівий берег, які там є мурали гарні. І чому би ні? Чому не насолоджуватися цими шедеврами, якщо у нас є така можливість? Щодо цікавих новин за кордону, у світі перша людина проплила навколо острова Великобританії. Британець Рос Еджлі втретє потрапив до книги рекордів Гіннеса. Він став першою людиною, якій вдалося вплав оплити острів Великобританії. 33-річний Еджлі почав свій шлях з приморського міста Маргіт 1 червня і за годинниковою стрілкою оплив величезний острів. В дорозі його супроводжував моряк Меттью Найт на катамарані, і на борту цього катамарану Рос відпочивав та ночував. Еджі перебував у воді по 12 годин, повідомляється, на день і жодного разу не зійшов на берег. Пропливши води Північного моря, Ла-Маншу, Ірландського моря і, власне, Атлантичного океану, Рос за 157 днів здійснює круговий шлях довжиною у 3317 кілометрів. Уявіть собі цю довжину, він її проплив і фінішував у тій же точці на пляжі Магріда, де він стартував понад 5 місяців тому. За словами Еджлі, на цьому шляху йому довелося пережити найрізноманітніші враження. Він бачив неймовірно гарні світанки і відчував дотики медуз. За час рекордного запливу Рос втратив понад 500 тисяч калорій. І для того, щоб відновляти свої енергію, він з'їв понад 640 бананів. Так, теж їжте свої банани і встановлюйте собі ціль, як, наприклад, ось цей чоловік із Британії. А якщо ви хочете постійно бути в формі і проплисти навколо Британії, наприклад, навколо островів, то треба постійно кожного ранку робити разом із нашим ранковим тренером ранкову руханку. Тож саме зарядка продовжує наш ранковий ефір. Всем доброе утро. Меня зовут Музыка Андрей. Я сегодня проведу с вами утреннюю зарядку. Наша зарядка подходит как для взрослых, так и для детей. Если вы готовы, мы начинаем с первого упражнения. Начинаем зарядку с легких приседаний. Ручки вперед, все готовы. Делаем 3 подхода по 10-12 раз. Запустили кровоток, а теперь немножко усложняем наше упражнение, тоже приседание. Смотрим, повторяем. И... Мы молодцы, а сейчас мы перейдем на отжимания. Все готовы? Поехали. Поехали. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Делаем маленький отдых, а потом в отжиманиях включаем спинку. Поехали, ребят.
Я уверен, мы молодцы, у нас все получается. Сейчас перейдем на упражнение. Проработаем плечики. Для этого упражнения мы будем использовать гантели легкого веса. В данный момент 2,5 килограмма. Нам будет достаточно. В заключение зарядки поработаем на прессик. Последнее упражнение на пресс – велосипед. Зарядка закончена. Ми сьогодні молодці. До нових зустріч. Всім спорт. І з кожним із нас трапляються певні історії. Одні з них кумедні, інші не дуже, а на третій ми взагалі не звертаємо уваги. Так от, актори Дніпровської плейбек-студії не лише звертають увагу на усі історії своїх відвідувачів, а ще й роблять із них сюжети для власних перформансів та вистав. Як їм це вдається і взагалі, які особливості жанру плейбек-театру, давайте дізнаємося з нашого наступного сюжету. Уявіть театр, у якому сценаристами вистав є глядачі. Це не вигадка, а опис незвичайного формату, що має назву «Плейбек-театр». Актори відтворюють історії, розказані людьми з глядацької зали. Усе, що ви побачите зараз – цілковита імпровізація у поєднанні з акторською майстерністю та дружньою атмосферою. Плейбек-театр ще називають театром спонтанності та відтворення. Виступи акторів більше схожі на своєрідний перформанс, аніж на традиційну виставу. Суть їхнього дійства полягає в інсценізації життєвих історій, які розповідають глядачі. А в чому собі не діло? Сьогодні же праздник? Праздник сьогодні. Дніпровська плейбек-студія існує лише півроку. Але вже на першому перформансі акторам вдалося встановити близький контакт із публікою та розкрити свій потенціал. Організаторка та тренерка театральної студії Марина Журавська наголошує, жанр плейбек-театру стає все більш популярним в Україні. Це є такою нагодою, дуже приємною, поділитися своєю історією. А також у залі по закінченні перформансу з'являється дуже приємна атмосфера, доброзичлива, тепла і душевна. Для глядачів зазвичай це місце, де можна не тільки поділитися своєю історією, але навіть познайомитись. У нас була в практиці був такий випадок, коли хлопець і дівчина познайомилися саме на перформансі і потім пішли у кафе, а потім почали зустрічатися. Зазвичай у плейбек-театрі грають актори-аматори. Але дивлячись на виступи Дніпровської плейбек-студії, у це важко повірити. Я професійний вже плейбек-актор. Чому кажу так? Тому що плейбек – це не зовсім акторство, це не зовсім театр. Це трошки про інше, це про глибину людських відносин. Я за освітою психолог, тому мені це дуже близьке і зрозуміле. До першого виступу актори ретельно готувалися, але ніхто із них не міг передбачити, як саме все відбуватиметься на сцені. Адже плейбек – це цілковита імпровізація. Ой, це сильне хвилювання, справді. Тому що це відповідальність. Ми нарешті заявляємо про себе, ми кажемо, ми є. Ми така плейбек-студія, яка вже готова виступати. І це було велике рішення для нас – нарешті відкрити наші репетиції, нарешті показати, що ми хочемо нести плейбек в людство. Ще одна акторка театру Юлія Рублевська на початку виступу також нервувала. Але почувши перші історії глядачів та відчувши підтримку з боку учасників команди, одразу зрозуміла, що все вийде. Для Юлії плейбек-театр – не просто захоплення, а невід'ємна частина життя. Зараз вона знаходиться у декретній відпустці з маленькою дитиною, але все одно встигає приділяти час заняттям у студії. Я дуже вдячна своєму чоловікові за те, що він підтримує у моєму захопленні. І загалом уся родина намагається максимально звільнити мій час для того, щоб можна було відвідувати репетиції.
Плейбек-вистава – це своєрідний сеанс спілкування із психологом. Глядачі діляться своїми життєвими історіями, а актори намагаються показати їх за допомогою жестів, емоцій, рухів та звуків. Бачити свою ситуацію зі сторони – дуже незвично, але саме це і захоплює та змушує замислитися. Значить, у нашій студії сьогодні завітали герої, а не герої, а героїні нашого сюжету, які щойно ми побачили. Це засновниця та учасниці Дніпровської плейбек-студії. Це Юлія Терентьєва, Юлія Рублевська та Марина Шуравська. Дуже дякую, що прийшли сьогодні зранку. Доброго ранку. Ми знаємо, що цього тижня, ось ми побачили сюжет, відбулася прем'єра першого вашого перформансу. Розкажіть, які враження? Ми були дуже удивлены и очень радостны тому, что пришло столько зрителей. Когда мы приглашали, мы никогда не знаем, сколько людей придет. И было радостно видеть тех, кто был у нас в студии и снова пришли. Расскажите, будь ласка, как давно існує ваша плейбек-студия? Мы начали репетировать в апреле этого года, вот нам уже полгода почти. Ну, розкажіть, як же так, знаєте, отак сидів-сидів і надумав, що треба робити плейбек-студію. Як виникла ідея і яка основна мета вашої студії, от заради чого ви працюєте? Это случилось весной. В марте мы вместе с Таней, это актриса театра плейбек-театра «Соседи, как и я», мы вдруг поняли, что есть спрос на то, чтобы учиться плейбэк-театру, есть люди, которые тоже хотят этому обучаться и выходить на сцену. И мы решили, что пора организовывать еще один плейбэк-театр. Для начала мы организовали студию, чтобы все желающие могли попасть и начать обучение. И сейчас, спустя уже полгода, мы поняли, что пора выходить на сцену, пора нести плейбэк в массы. Хто є глядачами ваших виступів? Хто приходить на ваші вистави? Хто бере в них участь? Судячи з вчорашнього перформансу, це дуже різні люди, починаючи від маленьких дітей, закінчуючи людьми в руках. І це люди різних професій, різних абсолютно вподобань. Просто вони приходять розповісти свою історію, тому що їм це цікаво. Для тих, хто жодного разу, ну, мабуть, мало людей таких є у Дніпрі, хто жодного разу не чув про плейбек-театр, давайте якось окреслимо основні особливості жанру плейбек-театр. Які особливості цього виступу, от чому навчаються люди, які приходять до вашої студії? Плейбек-театр – це таке направлення сучасного мистецтва, яке направлено на те, щоб об'єднати суспільство. Перформанс проходит таким образом. Есть актеры, которые репетировали, учились этому искусству. И очень важной составляющей нашего выступления – это зрители. Они приходят со своими историями. Мы без подготовки, только услышав историю, ее отыгрываем на сцене, воспроизводим. Сколько наразі у вас участников актеров в театре? Прямо сейчас у нас 8 актеров, музыкант. Ну и вот я вчера была ведущий. За час існування театру змінювався склад? Да, несколько учасників покинули нашу групу, но в дальнейшем пополнился состав. И сейчас мы открыты для новых знакомств, мы ждем еще людей. В частности, нам бы очень хотелось, чтобы наш состав пополнился мужской частью населения. А нам очень хочется, чоловіками? Нам очень хочется, чтобы было гендерное равновесие в нашем коллективе. Тобто плейбек-театр, він може мати більшу кількість людей, навіть там 20 акторів можуть виступати одночасно на сцені, так? Да, конечно. Тож, слухайте, любі чоловіки, якщо у вас є акторські здібності та хист до плейбек-театру, до жанру плейбек-театру, шукайте Дніпровську плейбек-студію та приходьте, приєднуйтесь до цього колективу. Він є ще молодим, лише піврочки йому, але ви можете взяти участь у його розбудові та нести плейбек-театр у маси разом з дівчатами. Ну, а ми будемо продовжувати. Як, скажіть, що для вас особисто цікаво? От Марину давайте запитаємо, а то вона мовчить, сидить. Що для вас, Марина, особисто є цікавим у жанрі плейбек-театру? І чому ви вирішили от прийти до цієї професії? Ну, я б не говорила так громко професії, поки це таке дуже приємне увлечення. Мені завжди подобалося, коли люди можуть себе проявить каким-то образом. И всегда хотелось попробовать себя на сцене. Но в обычной жизни ты как-то
не имеешь такой возможности, и нужно выделить и время, и желание, и действительно упорство. А плейбэк, он не совсем обычный театр, то есть у тебя нет заученных текстов, у тебя нет там сценария. То есть ты просто чувствуешь себя в моменте и наслаждаешься этим, и отображаешь людям те эмоции, с которыми они пришли к тебе. Яким має бути актор плейбек театру? Він має якісь навички особливі, можливо, він мусить вміти співати, танцювати, там не знаю, щось таке. Швидко орієнтуватися. Так. Звісно, було б добре, якщо він вмів би і танцювати, і співати, але насправді головне це бажання. Головне, щоб його це запалювало, і будь-яка людина може розвивати ці навички. Ми насправді також не є ані співачками, ані актрисами, але тим не менше ми розвиваємося в цьому. Тобто взагалі немає значення, якого ви віку, якого ви соціального статусу. Абсолютно. Можна всім прийти так і брати в цьому участь. Ну, якщо говорити про діточок та про дорослих, все-таки кого краще, ну, кого прагнете залучити до студії, кого прагнете навчити, чи це можуть бути діти якісь маленькі, чи є якийсь віковий все-таки діапазон? Именно участниками студии мы видим только взрослых. У нас в городе есть подростковая плейбэк-студия. Вот. Но, на мой взгляд, плейбэк-театру нужны именно как актерский состав, или подростки, или взрослые. У детей, на мой взгляд, недостаточно еще понимания того, что рассказывается в истории, для того, чтобы это воспроизвести на сцене. То, що відбувається взагалі. Розкажіть, ви сказали, що ви слухаєте історії на перформансах і потім їх показуєте. Розкажіть, чи були такі історії, які вас шокували або дивували? Чи є яка історія, що ви так думали, ого, а як це показати? Ну, коли ти слухаєш історію, то ти стараєшся максимально абстрагуватися від своїх емоцій, каких-то своїх переживань, для того, щоб не накладувати відпечаток себе на історію. Тому максимально виключаєш мислі свої і чуєш розказчика, як він це бачить. Звісно, іноді буває там якийсь ступор, але ти береш себе в руки і чуєш і граєш. Я так розумію, до виступів потрібно готуватися. От розкажіть, як проходять ваші репетиції, що ви там робите? Що ми там робимо? Ми там розвиваємо ті навички, які нам потрібні. Слухати один одного, вміти проявлятися, відчувати емоції, показувати їх і бути без оцінки, але в цьому моменті. Тобто для мене навпаки ці емоції – це такий стимул, це енергія, яка дозволяє проявляти себе яскравіше. І це подобається публіці. От ми запрошуємо усіх зараз до плейбек-студії, до вашої дніпровської плейбек-студії. А чи є певний кастинг? Ну, знаєте, треба його пройти, щоб стати актором плейбек-театру. Чи немає? Такого кастинга нету. Ми приймаємо абсолютно всіх. Єдине, що должен пройти какой-то некоторый, так сказать, испытательный срок, чтобы группа могла понять, может ли этот человек быть в составе. И сам человек определился, может ли он быть в составе группы. Потому что все-таки мы на сцене должны действовать импровизированно. Для этого нам нужно чувствовать друг друга. И если человек не вписывается в состав, мы не сможем воспроизвести историю импровизированно. Тобто є такий момент, що мають усі актори бути в дружніх стосунках, мають бути нормальні стосунки поза навіть сценою, щоб все добре вийшло і все гарно вийшло на сцені. Мені здається, вони можуть бути, а можуть не бути, дружні стосунки поза сценою. Але на сцені і в процесі репетиції мають бути довірливі стосунки. Тобто я маю бути впевнена в тому, що я довіряю будь-якій людині, яка знаходиться поряд зі мною, що я можу покластися на неї, я можу довіритися і я можу йти разом з нею, казати їй так. А от вам, як акторам театру, саме плейбек-театру, де просто необхідно мати контакт з глядачами, вам зручніше виступати на маленьких якихось сценах, можливо, в приміщеннях, де поруч сидять глядачі, чи все ж таки хочеться і великої сцени, такий досвід мали чи не мали вже? Ну, у нас было только первое выступление на этой неделе, поэтому пока у нас не было достаточно опыта, чтобы сравнить разные сцены. Но мы надеемся, что мы его получим в будущем, и большую, и маленькую. Ну, скажем так, плейбэк-театр вообще, он рассчитан на камерную сцену. Именно у нас в городе, по опыту нашего театра, более 120 человек у нас в зале не сидело, но я знаю австралийский плейбэк-театр, который собирает большие залы на
1500 человек, у них там на сцене петлички есть для того, чтобы звук шел. Но мне кажется, что все-таки плейбэк-театр — это больше камерное искусство. От ви казали ще на початку поза ефіром, що перформанси – це є частина навчання. У який спосіб люди вчаться? Чи вони отак там в студії трохи перепетирували і одразу так на амбразуру, давай, на перформанс? Чи як це відбувається? Скільки має часу пройти, щоб можна буде виступити у перформансі? Людина, яка просто прийшла з вулиці, просто прийшла до студії і хоче навчитися, але от… Скільки часу? Безусловно, це залежить від самого чоловіка, безусловно, це залежить і від групи. Є групи, які виходять вже після двохдневного інтенсиву на сцену. Так, що після двох днів, тобто після двох днів. Якщо це двохдневний інтенсив, да, достатньо вивчити 2-3 форми. Ми граємо, у нас є мізансценування, називається форми в плейбек-театрі. І навчитися важливим прийомам, в принципі, за 2 дні інтенсиву це можливо. Но для того, чтобы это было качественно, для того, чтобы научиться чувствовать партнеров, научиться улавливать суть истории, только что рассказанной, на мой взгляд, нужно хотя бы полгода. Ви маєте якісь особливі костюми? Можливо, форма якась, чи особливе взуття, щось таке, що необхідно саме для вас? Ну, як ми для себе... вчера поняли, что лучше всего выступать в черном цвете. Конечно, формы бывают в плейбеках, и люди их шьют, заказывают. И, возможно, мы тоже так поступим, как только будем иметь свое название, мы сможем сделать логотип и сделать нашу форму. Взагалі-то я так розумію, що це має бути якийсь комфортний одяг, наскільки я бачила от раніше, що це найголовніше, там, щоб людині було комфортно. Чи немає у вас там, знаєте, як ото, якийсь 18 вік або 19 століття показують, тут такі перуки, тут таке костюм гарний або якась сукня. Такого в плейбек-театру не може форма бути. Форма повинна бути нейтральною. Для того, щоб ми могли перевоплотитися в будь-який образ на сцені, ми повинні бути максимально нейтральні. Щоб не перетягувати на себе всю увагу, так, щоб більше до історії, так, люди? Да, саме головне в плейбек-театрі – це історія. От ви трошки сказали з приводу назви. Чи є у вас вже якісь нотатки, ідеї з приводу того, як же буде називатися Дніпровська плейбек-студія? Чи поки так і залишите Дніпровська плейбек-студія? На мій погляд, назва має народитися. Поки що у нас є варіанти, які підтримує якась частина нашої студії, але до остаточної відповіді ми так і не прийшли. Тому ми чекаємо, думаємо, дихаємо, і ми гадаємо, що вона достатньо скоро з'явиться, тому що це вже вимагає просто світ навколо. От критерії, щоб всім подобалося, щоб так, всі її так прийняли, цю назву. Бо поки такого немає. Угу. От які у вас плани на майбутнє? Можливо, є якісь існують фестивалі чи конкурси для плейбек-театрів, для такого жанру? Можливо, плануєте якісь гастролі в інші міста, може, навіть країни? В даний момент в Україні є кілька фестивалів. Весною має пройти в нашей области украинский плейбэк-фестиваль, это будет второй по счету, проходит плейбэк-фестиваль в Киеве. Я надеюсь, что мы туда попадем, но в ближайшее время я рассчитываю, что мы будем выступать, у нас будут открытые перформансы. Вот вчера говорили о том, что в декабре, наверное, будет. Нам бы хотелось еще, мне и Таня, это второй руководитель наш, чтобы мы еще поработали с сообществами. Угу. Мы говорили про онкобольницу детскую, мы говорили про дом престарелых. Плейбэк-театр — это то искусство, которое идет в те сообщества, которые недостаточно возможности выразиться. Идет к тем людям, у которых есть история, но которые не всегда могут ее рассказать. Ну так, я чула, вірніше, читала дещо про плейбек-театри, про перше, коли вони були засновані. І так, там дійсно актори спочатку гастролювали у в'язницях, у лікарнях, у таких місцях, де, здавалося б, театру взагалі не може бути. Але, ну, дійсно, культура, вона приноситься акторами, і люди якось себе почувають більш комфортно, можливо, більш, ну, відчувають, що про них хтось турбується, так.
Отак, гарні компанії, дуже швидко час сплив. Дуже дякую вам за приємну розмову цього ранку. Я нагадаю, що в нашій студії були засновниця, керівниця і учасниці Дніпровської плейбек-студії першої у Дніпрі. Це Юлія Терентьєва, Юлія Рублевська та Марина Шуравська. Ще раз дякуємо вам. Дякую. Ну, а ранковий коктейль продовжується музичною паузою. Кліп від пані Валькова «Let me». Давайте дозволимо дівчатам робити все, що вони захочуть. Просто зараз. See you smiling. Let me, let me, let me, let me keep.
Дніпрі побував театр абсурду «Воробушек». Відвідувачі кажуть, що харківські хлопці підняли український гумор на якісно новий рівень. Там побувала і наша знімальна група, і зараз ми почуємо, як же вони жартують і що таке театр абсурду. Історії про Олега, дотепні розмови з глядачем та піжама замість акторського костюму. Усе це про театр абсурду «Воробушек», який виступив у Дніпрі з двогодинною імпровізацією. Харківські хлопці вражали нашого глядача іронічними замальовками, близькими кожному та нетиповим гумором. Це було перше слово, яке сказала мені мама Олег. Мені було 12, з-за цього вона мовчала. Поэтому не разговаривал со мной и почему-то в какой-то момент, то ли... мы с ней смотрели «Бумер». И она очень долго, она написала записки. На спине ее папа написал записки. Сходи туда, сделай то. Мені дуже подобається ця команда. Ще у «Лізі сміху» перший раз їх побачила. У них дуже незвичний гумор, дуже мені подобається. Люблю на них дивитися та обожнюю їхню творчість. Ой, ви знаєте, ми тільки що були на зустрічі анонімних письменників. Я про це спитаю. І ми там вчились жартувати. Ми там намагалися налаштувати усіх на таку двіжуху, щоб посміятися. І того таки думаємо, підемо і посміємося сьогодні. Щоб нам було цікаво і весело. Незвичний гумор, такий своєрідний, виділяється. Захотілося подивитися наживо на хлопців. Мені подобається їхня цілочка, там всякі там Монті Пайтони, там Девіда Лінча, це все. Тобто цей гумор цікавий, там якщо порівнювати з тими ж лігосмішниками, з якими вони змагалися, там такі шуточки, щоб там, ну так, як під пивко, щоб там поржати, а в них якось, от вони, жарти у них часто не то, що якимось ситуативні, а якось вони подаються в сюжет вплітати, тобто мені це подобається, ну, якби, ну, це так, якби, смачніше це дивитися, ніж просто там шуточки якісь там по одній, по дві пускати. Ну, я приїхав з Запоріжжя. Я приїхав із Запоріжжя. Мені такий гумор дуже цікавий. Наш традиційний гумор – це екс-КВКшники або сучасні КВКшники. Цей гумор вже набрид. Він не цікавий. Гумор має бути різний. Нетиповими були й інтерв'ю акторів театру абсурду. Хтось давав його лежачи на роялі, а хтось лежачи та тримаючи колоду. Зрозуміти, куди несло харківських хлопців під час відповідей на питання було, м'яко кажучи, важкувато. Коротше, слухайте самі, кого об'єднує театр абсурду. Коли настроєння хороше, тоді об'єднує людей, у яких хороше настроєння. Коли настроєння плохое, об'єднує людей, у яких плохое настроєння. Коли настроєння середнє, то це середа. Вот. Да, і тоді нас сімеро. Вот. У нас було ще дві спроби отримати неабсурдне інтерв'ю від веселунів. Проте наші надії так і не справдились. Жартувати хлопці не припиняли. Я взагалі граю в музикальній групі «Пошлої молі». Вот, ну, пою, пишу пісні. Ну, сейчас приехал просто ребятам помочь. У нас сегодня бой в октагоне. Мы и... Османский? Нет. Ну, и Народный театр «Воробушек» против состава группы «Ария». Планируем выучить корейский и пойти в Comedy Woman. Так і третє інтерв'ю від актора театру абсурду видалося наповненим радістю та жартами, але не змістом. Ні, я зараз є дівчинка, вона працює в «Утопії», мені все добре. Я став вище цього війну. Поэтому это уже все, знаете, это прошлый век. Я себя почувствовал, я сказал, все, ребята, вы занимаетесь чушью, а я буду лежать на пианино. Понятно? Запомните, Юра Таран не занимается чушью. Юра Таран занимается важными делами. Все, спасибо, не могу больше даже. І наостанок просто насолодимося ще трохи жартами харківських хлопаків. Воробушек, приїжджайте ще. Это что только что было? Это что я увидел? Дырка в полу? Это тема автомат, Лена! Что это, что такое? Это дыры в полу, это специально, смотрите, я вам объясню. У нас снизу массажный салон, ножку одну, вторую. А зараз ми вам нагадаємо, які події варто сьогодні не пропустити, куди варто сходити. Тож рубрика «Афіша» підкаже вам, куди ж вам направити свої очі та ножки. Давайте подивимося просто зараз. Одинадцятого листопада у Дніпровському академічному театрі драми та комедії відбудеться показ комедії «На дві дії» «Віта Белла» або «Життя прекрасне». Це легка, дотепна історія про кохання, які всі віки покірні, про вірність і про жіночу дружбу, яка все-таки існує. На глядачів чекає весела, насичена жартами вистава, поставлена за п'єсою Айвена Менчела.
музеї «Літературне Придніпров'я» проходить виставка «Сторінки літературної історії Придніпров'я», де представлені сюжети, присвячені письменникам Придніпров'я. Олені Ган, редактору газети «Степ» Олександру Єгорову, Дмитру Кедріну та літературному Придніпров'ю 20-х років Олесю Гончару. Експозицію рекомендуємо побачити всім, хто цікавиться історією рідного краю. У будинку органної та камерної музики сьогодні відбудеться концерт під назвою «Шедеври світової класики». На слухачів чекають дуети таких музичних інструментів, як флейта, фортепіано, клавесин і, звісно ж, орган. Насолодитися звуками чаруючої музики можна о 14:00. Сьогодні на гостей Дніпровської філармонії очікує музичне шоу «Едіт Піаф. Душа Парижа». Творчість великої Піаф і сьогодні бентежить серця і душі людей усього світу. Феномен таланту французької співачки полягає в унікальності її манери виконання та в умінні розпізнати талант у зовсім молодих і поки ще невідомих виконавцях. Послухати пісні «Едіт Піаф» можна вже сьогодні. А зараз ми нагадаємо вам, які температури слід очікувати сьогодні. Чи варто брати з собою парасольку, чи, можливо, діставати із шафи купальники. Дивимось. Погода по Дніпру на 11 листопада. Вранці температура повітря становитиме від 0 до плюс 5 градусів. Вдень повітря прогріється до 6-8 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря складатиме плюс 4 до 2 градусів вище 0. Проте впродовж усього дня небо у Дніпрі буде вкрите хмарами, без опадів. У Кривоморозі вранці температура повітря складатиме від мінус 1 до плюс 3 градусів. Вдень повітря прогріється до 6 градусів із позначкою плюс. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру у 2-3 градуси вище 0. Починаючи з самого ранку до пізнього вечора, небо у Кривоморозі буде вкрите хмарами, опадів не очікується. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме від 0 до плюс 4 градусів. Вдень повітря прогріється від 4 до 6 градусів із позначкою плюс. А ввечері температура складатиме від 1 до 3 градусів вище 0. Весь день у Кам'янському буде хмарним, без опадів. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря складатиме від мінус 1 до плюс 2 градусів вище 0. Вдень повітря прогріється від 3 до 5 градусів із позначкою плюс. Ввечері температура знизиться до 0 градусів. У Павлограді сонце у цей день буде рідко показуватися хмар. Опадів не очікується. А у Жовтих Водах вранці температура повітря складатиме від мінус 1 до 3 градусів вище 0. Вдень повітря прогріється від 2 до 6 градусів із позначкою плюс. Та ввечері температура повітря складатиме від 1 до 3 градусів тепла. Хмарна погода буде триматися у Жовтих Водах до самого вечора. Опадів не очікується. Ну що ж, ось вже так швиденько у гарній компанії сплив час. Нам варто із Дариною з вами прощатися, а також не хочеться. Бажаємо вам гарного дня, вихідні продовжуються, тому прокидайтеся і проводьте цей день із користю та на позитиві. Отож, ми бажаємо вам гарного продовження недільного дня. Сходіть куди-небудь у парк, відвідайте якісь виставки. Загалом займайтеся усім, що вам подобається. І вже завтра ми зустрінемося з вами знову у студії ранкового коктейлю. Так, сьогодні ви прокидалися у нашій гарній компанії Дарина Кучер та Анастасія Шаповалова. Побачимось, на все добре, па-па. Бувайте!